Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена, я подорожую Латинською Америкою. І сьогодні я знаходжуся в Мехіко-Сіті і будемо літати на повітряній кулі над руїнами Теотіоакана. Всім доброго ранку. Ми з мамулечкою їдемо на дещо нове для мене, але не дуже нове для Нінулі. У неї вже був такий досвід. Сьогодні ми будемо досліджувати руїни Теотіоакан і дуже незвичайним способом. До речі, зараз 5 година ранку. Нас забрав трансфер. Люди ще приїхали. Історія цього міста дуже цікава, але про неї розкажу вам трохи пізніше. Їхати до Теотіоакану приблизно годину-півтори. Від Мехіко-Сіті ми виїхали дуже рано, тому трафіку майже не було. Екскурсію ми обрали в компанію, яку зараз можете бачити на цьому фото на екрані. Вартість 2750 песо з людини. Це приблизно $160. У ціну входить трансфер в обидві сторони, сніданок, бокал шампанського після польоту, сертифікат про політ на повітряній кулі в Мексиці і також вхідні квитки до археологічної зони Теотіоакана і також страхування. І мені дуже сподобалося, що ми побачимо піраміди не тільки з висоти, а ще й зможемо погуляти серед руїн уже після польоту. Тобто це не просто політ на кулі, а також повноцінна екскурсія на цілий день. Вже нас покликала, дали нам ось такий номер. Дивіться, він пишіть. І зараз будемо вже, мабуть, сідати на повітряну кулю. Нас вже покликали, тож ми чекаємо на посадку. Дуже класна атмосфера. Ще немає сходу сонця. І я сподіваюся, ми його зустрінемо саме на повітряній кулі. Взагалі, мені дуже цікаво вам показати, що дійсно цей експірієнс, цей досвід того вартий. Тому що ціна, така вона не маленька. Нас пофоткали, нам познімали відео. Сподіваюся, я зможу вставити і показати вам. На дроні будуть знімати. Ось вже надуваються балончики. Нінусічка готова? Готова. Треба поспішати, щоб зустріти інші компанії. Ух ти, як там гарно! Інші компанії вже навіть запустили, люди вже починають злітати. Ось тут можна поторкатися до нашого балона. Дуже багато вже злітають. А ми ще чекаємо. А я вам нагадаю, що щоб підтримати мій канал, можете поставити вподобайку, написати коментар. І, звичайно, що, друзі, підписуйтесь. Це буде дуже великою допомогою для мого каналу, для його просування. Все, зараз майже
підготували балон до взльоту. Ми чекаємо. До речі, цей вогонь дуже пече голову. Сподіваюся, не спали на полостя. Бачите, дуже спекотно. До речі, нас тут не дуже так ось і багато. Десь, людини, десь чоловік 10. Десь так. Тобто, у нас класні місця, кожному все видно. Все, друзі, ми злетіли. Це неймовірні відчуття. Трохи страшно, але так красиво, так гарно. Pavement's hot, July, sweat in my shadow fight. 3 jobs, no sleep, dreaming in black and white. Mama says I'm the sun, got a crack tonight. Put my back against the wall, hands holding the dynamite. Every step is a war, every breath is alone. Every friend turned ghost, every prayer turned stone. But I still walk this crack in the road alone, with the melody humming deep in my broken bone. And the train keeps rattling the window pane. I pull the hood up tight, dance with the acid rain. They don't see the scars, just the last name. But I'm still here, still playing the same old game. But I hold the flame low under concrete sky. Every note just taught me how to climb. Got nothing but the ash, but I'm still alive. Yeah, I'm still alive. Watch me multiply from the bottom where the Прямий зв'язок з рідними. Мама зателефонувала братові і бабусі. Сам політ буде займати десь 40 хвилин. Бачите? Клас, дуже класне відчуття, дуже класна атмосфера. Це не страшно, дійсно. Перші хвилини було так цікаво, а зараз взагалі краса. І наближаємося до пірамід Теотіуакану. Це одне із найстаріших і найзагадковіших міст у всій Мексиці, і йому приблизно понад 2000 років. Колись тут жило десь 100-150 тисяч людей, і на той момент це було одне з найбільших міст у світі. І найцікавіше, що досі ніхто не знає, хто саме його побудував. Назву Теотіуакан місту дали вже ацтеки набагато пізніше, і прикладається вона як місце, де народжуються боги. Ось ця величезна піраміда – це піраміда Сонця. Вона приблизно 65 метрів у висоту, і це одна із найбільших пірамід у світі. А далі ми можемо бачити піраміду Місяця, яка стоїть прямо в кінці головної дороги міста. Мене дуже вражає, наскільки тут усе було продумано. Місто будували майже ідеально симетрично, але без сучасних технологій навіть зараз це виглядає супермасштабно. І от чесно, з повітряною кулею це все взагалі сприймається якось нереально, як стільки років тому назад у людей вже були такі технології і знання. Цій піраміді майже 2000 років, уявляєте? І ми зараз її бачимо з висоти. І ось тут відкривається, подивіться, який вид. Подивіться, скільки треба людей, щоб посадити одну повітряну кулю. І ще такий цікавий факт, що одна куля може важити до 200 кілограмів, а повітря всередині її може нагріватися до 100 градусів. Тобто це така повноцінна командна робота. Все, сідаємо, дивіться. Ні, доїдемо, ні? Давайте. Пакіто. Дивіться, зараз прямо сідаємо сюди. Ой, трошки ні. Нас дотягнули. Хлопчики. Зараз дивимося. Майже сіли. І все. Здувають нашу повітряну кулю. Дуже швидко все було, да, мам? Дуже швидко. Такі моменти, треба бути обережним. Бачите, вони знімають і опускають його. Ось так відбувається увесь процес. І ось той маленький також зараз
будуть запускати. Можна взяти приватну повітряну кулю. І це там не дуже багато, більше коштує, але бачите, можна ось такий романтик собі зробити. А наша куля вже трошечки зараз буде спадати, думаю, її будуть складати. Дуже цікаво. Зараз може з цього боку. Трошечки. Gracias. Juntos conmigo. Arriba, Arriba, abajo, abajo, centro. a centro. Movimiento sexy. Sexy. To you. Happy birthday, dear friend. To you. Вже майже склали нашу повітряну кульку, вже інші приземлилися. Ми п'ємо шампанське, святкуємо нашу таку подорож і дивимося, як хлопці збирають повітряну кулю. Ось так, дуже цікаво. У кого день народження, можна ось фотографуватися. У нас 4 іменинника було. Ось ми їх всіх привітали, випили шампанське. Мама вже знайшла нових друзів, там у неї вже із Америки, із Сальвадору, із Індії. Ну що, ми приземлилися вже і зараз будемо збиратися на сніданок, а поки хочу поділитися нашими враженнями. Сказати про мене мені дуже сильно сподобалося. Це був мій такий перший досвід. Я ніколи не літала на повітряній кулі, і мені навіть не віриться, що ми вже приземлилися. Це так швидко пройшло, хоча літали ми десь, мабуть, мені здається, біля години, хвилин 45, так точно. Сонечко дуже світить в очі. А зараз запитаємо у мами, тому що вона вже була в Каппадокії на повітряній кулі. І тут порівняємо, щоб ви розуміли, де краще, можливо, зробити для себе також якісь цікаві висновки. Подобається і там, і тут, бо враження дуже такі яскраві, дуже все красиво. Каппадокія трохи перевершила мої враження, бо там місцевість, там гори, там такі краєвиди, трохи це плюс до вражень по Каппадокії. Тут теж красиво, дуже гарно. Дивилися піраміди, подивилася оце різноманіття цих балонів, шарів красивих, різнокольорових. Люди задоволені, веселі, всі на доброму настрої. Багато днів народжень сьогодні в нас було. І всі такі люди задоволені тим, що вони мають можливість жити яскраво. Приїхати, подивитись, поспілкуватися з людьми. Ми тут з багатьма познайомилися, люди з різних куточків нашої землі. Не країни, з землі. Взагалі, мексиканська кухня заслуговує окремого відео, і в мене вже є в планах його для вас зробити. Тому залишайтеся на каналі, бо там реально є що показати. Йдемо з ось таким видом. Після сніданку наші за всіма традиціями туристичних турів завезли в магазин текіли. Але, якщо чесно, це було навіть цікаво, бо нам показали, як її виготовляють. Роблять її з ось такої рослини, яка називається агава. Причому справжню мексиканську текілу виготовляють саме з блакитної агави. І щоб вона виросла, потрібно приблизно 5-10 років. Тобто це взагалі не швидкий процес. Нам показали весь процес виробництва, була дегустація і, звісно, після цього можна було купити текілу і усілякі сувеніри. І нарешті ми вже заходимо з вами в сам Теотіуакан. У нас квитки вже входили у вартість туру, але якщо приїжджати самостійно, то вхід коштує 210 песо. Це приблизно $12 з людини. Як я вже казала раніше, Теотіуакан будували взагалі не ацтеки. Коли вони прийшли сюди приблизно у 14 столітті, це місто вже багато століть було покинутим. Тобто ці всі піраміди і руїни набагато старші. Сам Теотіуакан почали будувати приблизно
приблизно у 1 столітті нашої ери, а свого розквіту місто досягло десь між 3 і 5 століттями. Це було дуже розвинене місто з житловими кварталами, храмами, ринками і навіть системою водопостачання. І що цікаво, піраміда Сонця була не просто красивою спорудою, це було одне з головних ритуальних місць у місті. І від піраміди Сонця вийшли на дорогу смерті, так звану. І будемо вирушати до піраміди Місяця. Масштаби насправді вражають. Усюди продають сувеніри. Дивіться, дуже-дуже. Тут, я не знаю, мабуть, декілька годин, навіть там 3 години мінімум, мабуть, що можна провести. Можна тут попідніматися, я думаю, якщо... ні, бачите, на самі піраміди не можна. І отут відкривається краєвид на піраміду Сонця. А он там ми бачимо піраміду Місяця. І на піраміду Місяця можна навіть піднятися, вон туди. I make video. Kisana, this is more. 100 for two. Археологи вважають, що тут проводили церемонії, пов'язані з сонцем, родючістю та богами природи. Ритуали тут були величезною частиною життя. Під час розкопок археологи знаходили людські останки біля храмів і пірамід. Тому вважається, що тут проводили жертвоприношення. Часто в жертву приносили воїнів або полонених, бо люди тоді вірили, що таким чином можна задобрити богів і захистити місто від посухи, голоду або катастроф. І якщо чесно, коли гуляєш тут і розумієш, що ці ритуали реально відбувалися просто на цьому місці, стає трохи моторошно. Також можна трошечки залізти на піраміду Місяця. Тут дуже високі ступені, але ми вирішили все одно залізти, тому що бути тут і це не зробити, це будемо не ми. Але так, важкувато. Навантаження на ноги є. Дивіться, сантиметрів, я не знаю, не видно, мабуть. Отак може видно. Бачите, тобто треба собі допомагати. Он моя Ніна вже, бачите, перша. Піднялися, серце стучить. Я такий темп завдала собі. Ось. А краєвид відкривається на всю дорогу смерті. Так воно називається. І видно піраміду Сонця. ¡Violito! ¡Hola! А ми вже спустилися з піраміди Місяця і вже треба повертатися до нашого автобуса. Дякую вам велике за перегляд. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мої відео. Сподіваюся, що ви зможете поставити лайк, написати коментар і таким чином підтримати мене. Чи варта ця екскурсія своїх грошей і часу? Однозначно, так, нам дуже сподобалося. І ви знаєте, навіть вийшло таке доповнення. Ми подивилися на повітряні кулі зверху на це старовинне місто, і потім вже подивилися на нього ще зсередини.
100%, якщо ви будете сюди їхати, обов'язково спробуйте ось ці два варіанти. А вам бажаю всього найкращого. Підписуйтеся, буде ще дуже багато класних відео. Тобі сподобалося? Скажи пару слів. Мені дуже сподобалося. Тут така атмосфера класна, всі такі доброзичливі, всі такі життєрадісні. І тут так А скажи, що ми ще українців зустріли. Ми зустріли українців, які подорожують з своїми друзями, які проживають у Мексиці. І вони такі почули нашу розмову, до нас підійшли, привіталися, були дуже раді нам, побажала нам всього найкращого і найшвидшого миру Україні. Слава Україні! Героям слава! На наступний день ми ще заїхали в Національний музей антропології в Мехіко-Сіті. І якщо вам цікава історія Мексики, майя, ацтеків, альмеків та інших стародавніх цивілізацій, вам точно треба сюди заїхати. Тут можна побачити дуже багато оригінальних статуй, артефактів, фрагментів храмів і різних археологічних знахідок.